Троє людей загинули у Харкові під час вибуху в гаражі. Як повідомили рятувальники, о 5:30 ранку їх викликали на пожежу в гаражному кооперативі. На місці вони побачили зруйнований гараж. Під завалами знайшли обгоріле тіло чоловіка. У машині ще двох загиблих. За даними поліції, спочатку спалахнула пожежа, а вже потім в автомобілі ВАЗ вибухнув газовий балон. Правоохоронці кваліфікували подію як нещасний випадок. Причиною могла стати несправність газового обладнання автівки. Вибух був потужним, тож рятувальники припускають, що в гаражі були ще кілька газових балонів, які використовували для ремонту. По прибытию, значит, мы увидели, что горит гараж, стены уже обрушены, плиты уже обрушены, приступили к тушению, подали ствол. В ходе тушения пожара поступила информация, что под завалами возможно нахождение людей. При вскрытии конструкции, при подъеме плит пострадавшие были обнаружены 3 человека.